Вівторок, 27 квітня, на НІСТВ програма «Об'єктив сьогодні». Вітаю вас в студії, працює Наталя Приходько. І спочатку стисло про головне. Заробіток на дилерстві. Попередньо це амфетамін, солі ПВП та канабіс. У Миколаєві правоохоронці затримали закладницю. Вона розповсюджувала наркотики містом. Для комунікації дилерка застосовувала месенджер-канал. Ні, небезпечні споруді. Ми всі і педагоги, і батьки, і навіть учні. Дуже вдячні. У Первомайську почали демонтувати недобудову плавбасейну. Його ще за радянських часів мали звести на території місцевої школи. Та медичні послуги близько. Дуже удобно, і ми дуже благодарні. У мікрорайоні Північний відкрили сучасну амбулаторію. На сьогодні свої послуги навколишнім жителям готові надати 2 педіатри та 3 сімейні лікарі. Обмеження у часі для громадського транспорту геть. Міська влада звернулася до регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій задля вирішення питання пасажирських перевезень, що спричинили значну соціальну напругу. Нагадаємо, у понеділок на Соборній площі під стінами, а потім і всередині мерії ледь не дійшло до бійки. Перевізники вийшли висловити своє обурення обмеженнями, впровадженими в рамках червоної карантинної зони. Вимагали відмінити рух по годинах через його нерентабельність для себе та незручність для пасажирів. Після спілкування з протестувальниками міський голова Олександр Сінкевич доручив провести позачерговий виконком у телефонному режимі, на якому було прийнято рішення щодо звернення до регіональної комісії ТБНС із проханням переглянути обмеження в русі пасажирського транспорту. Її позачергове засідання призначене на четвер. Темпи захворюваності спадають, та й весна вже має заявити свої права. У Миколаєві очікують на перехід до помаранчевої карантинної зони, аби учні молодших класів повернулися за парти. Урядовці раніше заявляли про те, що, ймовірніше за все, навчальний рік діти так і закінчать дистанційно. Проте міська влада розраховує все ж довчити малечу в класах. Так ефективніше. Якщо будуть дозволяти умови локально, то в будь-якому разі перший-четвертий клас може повернутися за парти, бо насправді дітей такого віку важко навчати дистанційно. Тобто ніякого розпорядження зверху там зі столиці не проходило? Ні, ми не отримували це розпорядження, це ми можемо приймати місцевою комісією ТБНС і регіональною на рівні області. Тим часом ситуація із ковідом в Україні стабілізується. Про це сьогодні на брифінгу заявив міністр охорони здоров'я. Області одна за одною виходять з червоної зони. Наразі найжорсткіше обмеження діють в 10 регіонах, серед них поки що і Миколаївщина. За минулу добу в нашій області зареєстровано 314 нових випадків захворювання на коронавірус, з них 158 в Миколаєві та 156 в районах. Ковідні шпиталі станом на ранок 27 квітня заповнені на 55%. Одужало за вчора 720 пацієнтів, померло 13. Ситуація стабілізується. Ми дійсно пройшли цей надважкий період третьої хвилі. І проходимо ми його, продовжуємо проходити виключно завдяки вам, шановні українці. Завдяки тому, що ви дослухаєтесь до наших порад, дослухаєтесь до правил, встановлених в нашій країні. Майже 12 тисяч доз вакцини AstraZeneca південнокорейського виробництва отримала Миколаївська область. Вона використовуватиметься для щеплення людей похилого віку. Також частину нової партії препарату залишать для повторної вакцинації тих людей, хто вже отримав першу дозу вакцини AstraZeneca виробництва Індії. Наразі в рамках вакцинальної кампанії, що розпочалася на Миколаївщині 25 лютого, щеплено 16 366 осіб, в тому числі за минулу добу 479. Незаконний заробіток. У Миколаєві дівчина розповсюджувала закладки з психотропами. Її затримали правоохоронці. Для комунікації дилерка застосовувала месенджер-канал. Там вона працювала закладницею. Товар отримувала через поштового оператора. Потім фасувала та зберігала його вдома. В результаті обшуку зловмисниці правоохоронці вилучили наркотичних засобів та психотропів майже на 150 тисяч гривень. Під час слідчих дій поліцейські вилучили та направили на дослідження близько 220 грамів наркотичних речовин та 45 закладок психотропних речовин та фасоване наркозілля. Попередньо це амфетамін, солі ПВП та канабіс. За процесуальним керівництвом прокуратури її повідомлено про підозру у збуті наркотичних засобів та психотропних речовин, за що зловмисниці загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На розповсюдженні наркотичних засобів попався і неповнолітній хлопець. Юного наркоторговця затримали нацгвардійці. Нацгвардійці помітили хлопчину під час свого патрулювання містом. Той різко змінив напрямок руху та при цьому виглядав знервованим. На місце викликали батька неповнолітнього затриманого та провели поверхневий обшук. При собі хлопець мав 15 згортків з білою речовиною. Далі його передали поліцейським для проведення подальших слідчих дій. Замість аварійного відділку силовиків – сучасна сімейна амбулаторія. Для жителів мікрорайону Північний медичні послуги тепер в пішій доступності. Як облаштували медичний заклад, знає моя колега Анастасія Прокоф'єва. Сьогодні тут все блищить – від полу до стелі, капітально відновлена будівля та новеньке медичне обладнання. А ще 3 роки тому приміщення знаходилося в аварійному стані. Раніше тут розміщався опорний пункт міліції. Коли ми зайшли, то тут було, звісно, ужасно. Заброшене приміщення, яке повністю, в принципі, не підлежало. Тут було затоплено все. Висушили це все приміщення. И потом приняли решение, что надо здесь максимально качественными материалами сделать ремонт, потому что иначе могло бы все порассыпаться здесь. Ну, сделали, все обновили, как бы сами видите, что действительно хорошо сделано. За рік ця амбулаторія була реконструйована, витрачено на реконструкцію 5 мільйонів 610 тисяч. І сьогодні ми маємо таке сучасне приміщення, яке сьогодні задовольнить всі потреби в первинній медичній допомогі цього населення, яке тут проживає. На сьогодні свої послуги місцевим мешканцям готові надавати 2 педіатри та 3 сімейні лікарі, до яких у травні приєднається ще один. Мікрорайон Північний. Це близько 8 тисяч мешканців мають змогу у кроковій доступності отримати перші медичні послуги, так би мовити, доступ до первинної ланки медицини. Густозаселений район, мікрорайон Північний, який розвивається, сьогодні є одним зі стрімко розвиваючихся у місті Миколаєві, отримав свою сімейну амбулаторію, де всі старші люди, матері з дітьми зможуть отримувати медичну послугу на якісному рівні. Не встигла амбулаторія відкритися, а перші пацієнти вже на порозі. Попит значний. Навіть відсоток укладання декларацій у даному мікрорайоні вищий за середній показник по місту. Дуже удобно, і ми дуже благодарні, тому що 2 внуків у нас маленьких, і ми пенсіонери, як говориться, дуже удобно. Ми чекали дуже-дуже давно. Спасибо нашому руководству городському, що все-таки позаботились о нас і відкрили нам таке красиве приміщення, здання. Можновладці кажуть, первинна ланка медицини на те й первинна, що має бути максимально наближена до людей. Тож, попри всі труднощі та перипетії, необхідно віднаходити кошти для таких проєктів. У поточному році новенька сімейна амбулаторія з'явиться і в мікрорайоні Матвіївка, аби тамтешні жителі так само могли отримати медичну послугу поблизу від свого дому. Анастасія Прокоф'єва, Ігор Зорошенко для «Об'єктиву». Замість витрачати кошти на утримання, міський кошторис поповниться орендною платою. Та депутати все ж незадоволені і прискіпливо вивчають ситуацію із проведенням конкурсу на здійснення підприємницької діяльності в дитячому містечку Казка. Міський голова переконаний, що така цікавість народних обранців не випадкова. Проте наполягає, що конкурс на відбір було здійснено прозоро та відкрито. І переваги такого підходу до справи очевидні. Мені здається, що хтось думає, або що тиграм не докладають м'яса в клітку, або хтось може заздрити і хоче сам це зробити, але вже запізно проснувся. Тому я думаю, що все буде в рамках закону. Ми надалі плануємо проводити конкурси різні в рамках державно-приватного партнерства. І це нормальна світова практика, яку ми будемо впроваджувати в місті Миколаєві. Миколаєво – сучасний басейн. Місцеві плавці в очікуванні на переможця торгів на здійснення капітального ремонту басейну спорткомплексу «Зоря». Відповідний тендер опублікували 26 квітня. Рівно за 13 місяців до цього басейн «Зоря» було передано з балансу «Укроборонпрому» у комунальну власність. Проте стан чаші басейну не давав можливості запустити його в експлуатацію. Комплекс потребував капітального ремонту. Торги на здійснення останнього оголошено 26 квітня управлінням капітального будівництва. Потенційні учасники можуть заявити про свої наміри до 9 травня. Власне, аукціон запланували на 11 число. Очікувана вартість робіт – до 15
5 мільйонів гривень. Здати об'єкт в експлуатацію переможець конкурсу має до 31 серпня 2021 року. 30-річна недобудова ще з радянських часів на території Первомайської загальноосвітньої школи номер 5 почали облаштовувати плавальний басейн. Втім, коштів на закінчення проєкту так і не знайшлось. З роками споруда перетворилась на небезпечний аварійний об'єкт. Нарешті днями його почали демонтувати. В березні цього року Первомайська школа номер 5 першою зі шкіл місцевої ОТГ пройшла інституційний аудит. Одною з рекомендацій експертної комісії було усунення аварійної недобудови басейну на шкільній території. Споруда вже понад 30 років як магніт притягує місцеву молодь та дітей, які влаштовують тут небезпечні ігри та нічні посиденьки. Відбудувати басейн з того, що залишилось, говорять представники місцевої влади, в кілька разів дорожче, аніж збудувати новий. Багато років це питання залишалось відкритим, і лише після рекомендації аудиторів місцева влада дала оперативну реакцію. Ми всі, і педагоги, і батьки, і навіть учні, дуже вдячні міському голові за таку господарську оперативність по ліквідації цієї злочасної недобудови басейну, яка кілька десятків років є величезною небезпекою для життя наших дітей і взагалі всього мікрорайону. За демонтаж напівзруйнованої споруди взялися комунальники. Спеціалісти підтвердили, що 30 років без даху, під дощем і снігом унеможливили перспективу відбудови басейну. Втілі лише будівельні матеріали будуть використані на реконструкції інших об'єктів. Територія, яка останеться, вона буде рекультивована, засипана, і впоследствии ми на цій території просто поставимо дитячу спортивну хорошу площадку для дітей, щоб вони там займалися спортом, проводили час. До речі, демонтаж недобудови басейну – лише перший крок місцевої влади у великому проєкті благоустрою 5-ї школи. Разом з іншими соціальними об'єктами – 4-ю школою, дитячою лікарнею, пологовим будинком, хірургічним відділенням – цей навчальний заклад потрапив у грантову програму з енергозберігаючих технологій Європейського банку реконструкції та розвитку. Ці об'єкти попадають в програму, де ми будемо утепляти стіни, міняти окна, робити криші, тобто вести енерго, будемо говорити, всі зберігаючі технології, які необхідні для того, щоб в школі було тепло і нічого не текло, і ми могли її встановлювати, щоб діти могли спокійно вчитися. Також це буде і 4-я школа. Реалізувати цей великий енергоефективний проєкт місцеві можновладці сподіваються до 2022 року. Катерина Пасічник, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». У Запоріжжі завершився молодіжний чемпіонат України зі стрибків у воду. За медалі боролись 58 спортсменів із 7 областей. Миколаївські стрибуни зі змагань привезли 8 нагород і 3-є загальнокомандне місце. Роман Савченко та Вікторія Яновська вибороли золото у виступах мікс-дуетів на 3-метровому трампліні. Роман, крім того, завоював ще 2 золота у чоловічому синхроні на 3 метрах та в індивідуальних стрибках на метровому трампліні. В особистому виступі на 3 метрах у Романа срібло. Ще 2 нагороди найвищого гатунку в індивідуальних стрибках на метрі і 3 записала в свій актив і Вікторія Яновська. 2 бронзи у скарбничку миколаївської команди у синхронних стрибках на 3-метровому трампліні принесли також 2 дуети – чоловічий Андрій Філімоненко і Ян Капліченко і змішаний Ян Капліченко та Юлія Глущенко. Завойовані нагороди дозволили миколаївцям у підсумку посісти 3-є загальнокомандне місце молодіжного чемпіонату. Тим часом миколаївська Ніка перемогла своїх найближчих переслідувачок – уманських «Пантер» у вищій лізі регулярного жіночого футбольного чемпіонату. Миколаївські футболістки зуміли забити 2 швидкі голи на старті поєдинку. Дублем відзначилася Інна Глущенко. А після перерви ще один забитий м'яч в актив Ніки додала Олена Клепацька. Перевагу у 3 м'ячі дещо розслабила миколаївчанок, чим не втратили нагоди скористатись суперниці. На 84-й хвилині Юлія Дегтяр реалізувала пенальті, а вже на 3-й компенсованій хвилині Ірина Мокбель забила 2-й м'яч у ворота Ніки. Встановити статус-кво пантерам забракло ігрового часу, тож у підсумку 2-3. Перемога Ніки. Наразі це були всі новини. Більше відео на нашому YouTube-каналі, а також у Фейсбуці. Бережіть одне одного і до побачення.